Тухольці рогатинами добивали рештки монгольського війська. Лише на одному узвищі вціліли Бурунда, Тугар Вовк і Максим. Бурунда вирішив зробити останню спробу, щоб порятувати своє життя. Бурунда підняв свій страшний топір над головою безоружного Максима. Вся громада стала мов без духа, затремтів старий Захар і відвернув очі від того виду, що різав його серце. Захаре, сказали старі тухольці, обступаючи його, ми думаємо, що можна прийняти це предложення. Сила монгольська знищена, а тих кілька людей не можуть нам бути страшні. Не знаєте ви, браття монголів між тими кількома людьми є їх найстрашніший начальник, і сей ніколи не дарує нам загибелі свого війська. Він наведе нову силу на наші гори і хто знає, чи ми тоді другий раз розіб'ємо її. Але твій син, Захаре, твій син, уважай, що його жде загибель, глянь, сокира над його головою. Нехай радше гине мій син, ніж для нього має уйти хоч один ворог нашого краю. З плачем наблизилася Мирослава до старого Захара. «Батько, – ридала вона. Що ти думаєш робити? За що ти хочеш погубити свого сина і мене, батько? Я люблю твого сина. Я присяглася з ним жити і йому служити. Хвиля його смерті буде і моєю смертю. Бідна дівчина, сказав Захар, що я можу тобі порадити? Ти знаєш тільки чорні очі та стан хороший, а я дивлюсь на добро всіх. Тут нема вибору, доню. Захаре, Захаре, говорили громадяни. Всі ми вважаємо, що досить того знищення, що сила ворожа вломана і громада не бажає смерті тих остатніх. У твої руки складаємо долю, їх і долю твого сина, змилося над своєю власною кров'ю. Змилося над нашою молодістю, над нашою любов'ю, ридала Мирослава. Можеш обіцяти їм на словах усе, щоб лише віддали тобі сина, сказав один із загірних молодців. Скоро тільки Максим буде свобідний, ти лише кивни на нас, і ми всіх інших пішлемо на дно раків годувати. Ні, сказав обурений Захар, це було б нечесно. Беркути додержують слово навіть ворогові і зрадникові. Беркути ніколи не сплямують ні своїх рук, ні свого серця підступно пролитою кров'ю. Досить діти, тої бесіди, заждіть я сам пішлю їм відповідь своєю рукою. І відвернувши своє лице, він пішов до машини, на якої в аресі лежав величезний камінь, і сильною, недрожачою рукою. Взяв за ужовку, що придержувала тоту вареху в плоским положенню. Батьку, батьку, кричала Мирослава, рвучись до нього, що ти хочеш робити. Але Захар, мов не чув її крику, спокійно намірював вареху на ворогів. Тим часом Бурунда і Тугар Вовк дарма ждали на відповідь тухольців. Похиливши голову спокійно, рішившись на все можливе, стояв Максим під піднесеною сокирою Бурунди. Тільки Тугар Вовк не знати, чого тремтів цілим тілом. Е, що нам так довго ждати? скрикнув на останку Бурунда. Раз мати родила, раз і гинути прийдеться. Але поперед мене гинь ти рабе поганий. І він із страшенною силою замахнувся, щоб сокирою розлупати Максимову голову. Але в тій хвилі блиснув меч Тугара Вовка понад Максимовою головою. Грізна вбійча рука Борунди, враз із топором відтята одним замахом від рамані, впала, обризгана кров'ю, мов сухе поліно, воду. Ревнув з лютості, і з болю Боруда і лівою рукою стис Максима за груди, а його очі з виразом пекельної ненависті звернулися на зрадливого боярина. Але в тій самій хвилі Максим похилився і з цілою можливою натугою вдарив страшного туркомана головою і плечима в лівий бік, так що бурунда від цього удару стратив рівновагу і покотився в воду, потягнувши за собою і Максима. А в слідуючій хвилі зашуміло повітря, і величезний камінь, кинений з тухольської метавки руками Захара Беркота, з лускотом грюкнув на кубку ворогів. Бризнула аж до хмар вода, загоркотіло каміння, роздираючи серце зойк, залунав на березі. І за кілька хвилин гладка і тиха вже була поверхня озера, а з бурундової дружини не було ані сліду. Мов мертва, без духа стояла над берегом тухольська громада. Старий Захар, досі таки сильний і незломний, тепер тремтів, мов мала дитина, і, закривши лице руками, ридав тяжко. При його ногах лежала зомліла, непорушна Мирослава. А втім, радісний крик залунав іздолу Молодці, що плавали на плотах, наблизившись до того місця, де потонув Максим з бурундою. Разом побачили Максима, як виринав із води здоровий і сильний, і повітали його веселим криком. Радість їх живо уділилася цілій громаді, навіть ті, що потратили своїх синів, братів та мужів, і ті радувалися Максимам, немов з його поворотом повертали всі дорогі серцю, страчені в бою. Максим живий, Максим живий, гура Максим. Залунали громові окрики і понеслися широко по лісах і горах. Батько Захару, твій син живий, твій син вертає до тебе. Тремтячи з глибокого зворушення, сльозами на старечих очах піднявся Захар. Де він? Де мій син? спитав він слабим голосом. Весь мокрий, але з лицем роз'ясненим радістю вискочив Максим із плоті на берег і кинувся до ніг батькові. Батько мій, синку Максиме, більше не міг сказати ні один, ні другий. Захар захитався і впав у могутні Максимові обійми. Батько мій, що тобі такого? скрикнув Максим, бачучи смертельну блідість на його лиці і чуючи ненастанну дрож, що потрясала його тіло. Нічого, синку, нічого, сказав потихо, з усміхом Захар. Сторож кличе мене до себе. Чую його голос, синку, він кличе до мене, Захара ти зробив своє діло, пора спочити. «Батько, батько, не говори того, ридав Максим, припадаючи коло нього. Старий Захар спокійний, усміхаючись, лежав з лицем проясненим, зверненим до полуденного сонця. Він легко відняв руку свого сина від своєї груді і сказав Ні, синку, не ридай за мною. Я щасливий. А глянь лише тут обіч. Тут є хтось, що потребує твоєї помочі. Озирнувся Максим і задубів. На землі лежала Мирослава, бліда, з виразом розпуки на пригарнім лиці. Вже молодці принесли води, і Максим кинувся відтирати своє мило. Ось вона дихнула, створила очі і знов зажмурила їх. Мирославе, Мирославе, серце моє, кликав Максим, цілуючи її руки, прокинься. Мирослава мов пробудилась і здивованими очима вдивлялася в Максимове лице. Де я? Що за мною? спитала вона слабим голосом. Тут, тут між нами коло твого Максима. Максима, скрикнула вона, зриваючися. Так, так, гляди, я живий, я свобідний. Довго, довго, мовчала Мирослава, не можучи прийти до себе з дива. Втім разом кинулася на шию Максимові, а гарячі сльози бризнули з її очей. Максиме, серце моє, більше не могла нічого сказати. А де мій батько? спитала по хвилі Мирослава. Максим відвернув лице. Не згадуй про нього серце То, що важить правду і неправду, важить тепер його добрі і злі діла. Молімося, щоб добрі переважали. Мирослава обтерла сльози своїх очей і повним любові поглядом глянула на Максима. Але ходи, Мирославе, сказав Максим, ось наш батько та й той покидає нас. Захар глядів на молоду пару ясними, радісними очима. Клякніть коло мене, діти, сказав він потихо, слабим уже голосом. Доні Мирославе, твій батько поляг, не судім, чи винен, чи не винен. Поляг так, як полягли тисячі інших. Не сумуй, доню, замість батька доля дає тобі брата, і мужа, додав Максим, стискаючи її руку в своїй. Нехай Боги, дідів наших, благословлять вас, діти, сказав Захар. В тяжких днях звела вас доля докупи і злучила ваші серця, і ви показалися гідними перестояти й найстрашнішу бурю. Нехай же ваш зв'язок, нинішню побідну днину, буде порукою, що й наш народ так само перебуде тяжкі злигодні і не розірве свого сердечного зв'язку з чеснотою і людяним норовом. І він холодними вже устами поцілував у чоло Мирославу і Максима. А тепер, діти, встаньте і підведіть мене, крихіточко, я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади, які я старався щиро служити весь свій вік. Батьки і браття, нинішня наша побіда велике діло для нас. Чи ми побідили? Чи нашим оруж'ям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на все. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чую все моя душа, що це не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші, в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари й роздори по руській землі, і пожруть вони силу народу, а тоді попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам, і вони зроблять із нього покірного слугу, своїх забагів і робочого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство, і благо йому, коли скоро і живо нагадає собі його. Все ощадить йому ціле море сліз і крови, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає іти їх слідом. Щаслив кому судилося жити в ті дні. Це будуть гарні дні дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісти про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними то та пам'ять серед грядущих злиднів, так як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Прощайте. Важко зітхнув старий Захар, зирнув на сонце, сміхнувся, і по хвилі вже його не стало. Не плакали за ним ні сини, ні сусіди, ні громадяни, бо добре знали, що за щасливим гріх плакати. Але з радісними співами обмили його тіло і занесли його на Ясну Поляну, до стародавнього житла прадідівських богів. І зложивши його в кам'яній контині лицем до золотого образа сонця, міщеного на стелі, потім привалили вхід величезною плитою і замурували. От так спочив старий Захар Беркут на лоні тих богів. Що жили в його серці і нашіптували йому весь вік чесні до добра громади виміряні думки? Багато змінилося від того часу. Аж надто докладно збулося віщування старого громадянина, великі злигодні градовою хмарою перейшли понад руською землею. Давнє громадство давно забуте, і, здавалось би, похоронено. Та ні. Чи не нашим дням судилось відновити його? Чи не ми все жиємо в тій щасливій добі відродження, про яку вмираючи говорив Захар? А дай у досвідках тої щасливої доби?